Багато молодих людей покинули Рені і переїхали до великих мегаполісів в пошуках кращої долі. Я так сильно хотіла жити в великому місті та голосно заявити про себе. І завжди вважала, що велике місто – це обов'язково перспективи і великі можливості, а життя у провінції нудне і одноманітне. Але у щоденній рутині я почала забувати, яке на смак життя, тепло родинного затишку і взагалі, хто я, яке моє коріння. Оце так зустріч. Марія, це ти? Юро, як я рада тебе тут побачити. Як твої справи? Я якраз збираюсь в Рені. Взагалі планую переїхати туди назавжди. Адже нашій громаді потрібні молоді та ініціативні люди. Поїхали зі мною. Громаді? Про що це ти? Я не розумію. Але я дуже зацікавлена. Поїхали. Рені розпочинає новий прогресивний етап свого розвитку. Тепер це дружня ренійська громада, іде економічного, соціального та культурного розвитку. А головна новина – це те, що в нашу громаду повертається наша молодь, наше майбутнє. А це найважливіша передумова успіху. Очманіти! Як же Рені змінилося за 5 років? Привіт! Я так рада вас бачити! Ви приїхали до батьків? Я вивчилась на лікаря, і мені запропонували роботу в Рені, і я погодилась. В великих містах багато айтішників, але я маю ідеї, які хочу реалізувати саме в цьому місті. А я стала архітектором і бачу наше місто набагато сучаснішим та модернізованішим. Це так круто повернутися і реалізувати себе там, де ти народився, де бере початок твоє коріння. До речі, про коріння. Нагадайте, звідки ми родом? Є один квартал. Доброго дня! Я з Орлівки. Ласкаво просимо до нашого екопарку. Я народилася в Котловині. Тут проживають наші бабусі та дідусі. Мій дідусь навчався в Котловинській школі. Все моє дитинство пройшло в Котловині. Читаємо ласату нову. Вітаємо в Новосільському. Біля зеніт Лабарта. Ласкаво просимо село Плавні. Це село славиться своєю гарною природою, а особливо озером Ялпуг. Тут народився мій тато, жили і працювали все життя на колгозі бабуся дідусь. А це моя люба Христина мати. Вона пече найсмачніші торти на цьому селі. Якщо ви хочете отримати гарні емоції, приїжджайте в Барту. Ярко слинце, або птиці ті не спять. Ако стало топлий вечір, значить к нам прийшла весна. Ласкаво просимо до мальовничого села Нагірне. Ми раді вітати вас у Ренійській громаді. Яка мальовнича природа нашого краю, які привітні і добрі люди живуть в Ренійській громаді. А найприємніше усвідомлювати, що ти є частиною ренійської родини, гілочкою великого і міцного дерева роду. Я впевнився у своєму бажанні залишитися тут. І як Дунай своїми хвилями поєднує європейські країни в одну спільноту, так і для нас всі стежки ведуть до ренійської громади, в серці якої – Рені. Всі ми різні, різні за національністю, за інтересами, кольором волосся та смаком в музиці. Але бажання в нас одне, щоб настав той великий день, коли про Рені заговорить весь світ.
що мрії збуваються. І знаю, що для цього потрібно родина, любов, взаєморозуміння і повага. Це найголовніше і найцінніше, що ми маємо. Ми всі – родина. Ми всі друзі, які поважають одне одного і прагнуть зробити нашу громаду найкращим куточком в усьому світі. It'll all be fine this time. And how to learn, no, how to learn. Три, снимаем. Вот только начались.